У сьогоднішньому відео ми з вами будемо розбирати 10 життєвих ситуацій і як на них зареагувати. Хто вже вивчає польську мову, то я вам буду описувати ситуацію, а ви повинні вголос сказати, як би ви зареагували на це польською мовою. Якщо ви готові, то поїхали! Наприклад, ви подали документи і на швидку руч заповнювали якусь анкету і виявилось, що ви допустили там багато помилок. Як ми це скажемо польською? Українською ми б це описали «поспішиш, людей насмішиш». А як буде польською? Польською скажемо «co nagle, to po diable». «Co nagle, to po diable». Дослівно перекладається «що раптово», «що ні з того, ні з цього», так? «Нагле» – це раптово, «то по д'ябле» – це від диявола, так? «Це нагле, то по д'ябле». І, наприклад, у цій ситуації ви можете сказати «мушявам трошечки лепій справджіть те документи», «но, але це нагле, то по д'ябле». Друга ситуація така. Припустимо, ваша пщапші – пщапші – це найкраща подруга, скаржиться вам на свого нового хлопця і постійно нарікає на нього. Українською ми б сказали «це не моя проблема». Як би ви це описали польською? Польською говоримо «не мій цирк, не моє мавпи». Можна, звісно, сказати «то не єсть мій проблем», але якщо ви хочете звучати більш природньо польською, то можете сказати «Не мій цирк, не моє мавпи». Так, наприклад, пщапші, подруга ваша найкраща, каже «Я ж того не витримую, он попросту чонгле квам'є». Так, я вже більше цього не витримую, бо він постійно, просто постійно обманює. І ви можете сказати «Не мій цирк, не моє мавпи». Так, це не моя проблема, я тебе про це попереджала. «Не мій цирк, не моє мавпи». Так, дослівно перекладається «Не мій цирк, не мої мавпи». Отже, запам'ятовуємо, це не моя проблема. Більш так цікаво можемо сказати «не мій цирк, не моє мавпи». Наступна ситуація. Вам треба перестановити Windows на комп'ютері, і ви звертаєтесь до свого друга програмісти. Програміста – це програміст, іншими словами можемо сказати «інформатик». І ви просите його, так? Перед тим, як будеш встановлювати цей новий Windows, будь ласка, скопіюй всі документи, щоб я їх не втратила. Ну, це, звісно, він і так знає, тому що він тим займається, і то є його завод, і це його професія. Ну, і він може сказати «не вчи вченого». Як би ви це переклали польською? «Не вчи вченого». Дуже цікаво, поляки це перекладають. «Не уч ойца, дєчі робіч». Не уч ойца дєчі робіч, так? Не уч ойца дєчі робіч. Тобто дослівно перекладається не вчи батька робити дітей. Не уч ойца дєчі робіч, так? Це наше не вчи вченого. Друзі, якщо ви вивчаєте польську мову і зараз у пошуках курсу онлайн, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», де ми з вами протягом короткого часу в формі інтенсивного навчання вивчимо польську мову на відповідному рівні, так, щоб ви могли спілкуватися і поводити себе в різних життєвих ситуаціях. Будемо вивчати лише найпотрібніше – граматика, яка допоможе вам правильно будувати речення, будемо вивчати нові слова, щоб мати матеріал, з чого будувати ці речення, і будемо тренувати вашу вимову, щоб кожен звук, який ви будете вимовляти, був правильний, і ви не соромилися своєї вимови. Бо багато студентів каже, я ніби і знаю польську мову, так, а соромлюся говорити, бо не знаю, чи це правильно. Ми з вами протягом курсу будемо працювати над вимовою, і ви будете впевнені в тому, що ви говорите. Якщо вас курс зацікавив, то в описі до цього відео я залишаю посилання. Якщо ви перейдете за ним, то зможете детально ознайомитися з курсом. Якщо залишаться будь-які питання, у вас буде форма, де я попрошу, щоб ви залишили свій емейл, номер телефону. Може бути польський, український, німецький, так, будь-який номер телефону, за яким ви користуєтеся. Ми з вами зв'яжемося і розповімо деталі. Чекаю на вас на курсі і пішли далі. Наступна життєва ситуація. До нас прийшли гості. Гості – це гості, і ми хочемо, звісно, їм сказати «почувайтеся як в себе». Якщо цих гостей багато, так, то ми їм скажемо «чуйте ще як у себе». «Чуйте ще як у себе».
чуючи ще як у себе, а якщо це буде один гость, так, один гість, ваша подруга чи друг, то ви скажете чуй ще як у себе. Чуй ще як у себе. Майже дослівно, як в українській мові, так? Почувайся як в себе. Чуй ще як у себе. Добре, і тепер ще одна фраза. Наприклад, ви є в гостях, так, і ви хочете сказати, ну, пора збиратися. І ось це пора збиратися ми польською, як би сказали. Кому в дороге, тему час. Кому в дороге, тему час. Так, дослівно перекладається, кому в дорогу, тому час. Час виходити, час їхати. До речі, ось цю фразу «кому в дороге, тему час» можна використовувати не тільки в гостях, так, коли ви вже хочете сказати «треба нам вже збиратися», але, наприклад, коли ви кудись вирушаєте в якусь подорож. Так, «кому в дороге, тему час». Наступна ситуація така. Єсте ще в праці, ви на роботі, і у вашої колежанки, у вашої співробітниці скоро день народження. Відповідно, ви всі хочете скинутись, так, і зібрати гроші на цей подарунок. Але, наприклад, вас в той день, коли всі скидались на цей подарунок на роботі, не було, і хтось за вас закинув. І пізніше, коли ви прийшли на роботу, так, то ось ця людина, яка за вас закинула, не хоче сказати, щоб ви їй, ну, віддали ці гроші. І як би ми це могли сказати польською? Тут буде дуже цікава фраза, не знаю, чи ви її зараз вголос сказали, але поляки інколи кажуть так. Кохаймо ще як брача, лічмо ще як жиджі. Кохаймо ще як брача, лічмо ще як жиджі. Що дослівно перекладається «любімося як брати», але розраховуємось як євреї. Так, до речі, польське слово «жид», так, це літературне, нормальне, необразливе слово, так? «Жид» – «жиджі». Тобто, кохаємо ще як брача, але лічмо ще як жиджі. Ну і, власне, ваша подруга, яка за вас закинула ці кошти, могла б сказати «кохаємо ще як брача, але лічмо ще як жиджі. Єстеш він на мі 50 злотих». Так? Значить, я за тебе закинула, і ти мені винна, наприклад, 50 злотих. Запам'ятовуємо таку фразу. Ідемо далі. І наступна ситуація. Ви йдете по вулиці і зустрічаєте свою знайому, з якою ви, наприклад, навчалися в університеті або колись давно-давно працювали на одній роботі. Ви давно не бачилися і хочете сказати, о, скільки літ, скільки зим. Як ми це польською перекладемо? Молодці. Копе лат. Копе лат. Так, що перекладається купу років, так, або копа, якась старенька одиниця вимірювання, можемо сказати «іле тою ж часу», «іле тою ж часу», так, «скільки це вже часу, значені, ми не бачилися», або можемо сказати «шмат часу, Юліо», «шмат часу», так, теж значені, що «ого, скільки літ, скільки зим, скільки ми разів років часу не бачилися». Маємо ось такі три форми – «копелат», «іле тою ж часу», «шмат часу». Так зареагуємо, коли когось давно не бачили. В тихому болоті чорти водяться. Правда, ми інколи так кажемо в українській про людину, яка зовні виглядала спокійною, так, в один спосіб, а потім зробила щось таке, що всіх здивувало, перелякало, так, можливо, налякало. І в польській мові теж є подібна фраза, і ми можемо її перекласти як, до речі. А поляки кажуть, теж щось подібне є з водою, так? Ми кажемо «чиха вода, брегі рв'є». «Чиха вода, брегі рв'є». Тобто тиха вода розриває береги, так? Значить, що виливається. «Чиха вода, брегі рв'є». Ну і, наприклад, у вас була однокласниця, яка завжди була тиха і спокійна, а потім виявилось, що вона, наприклад, ну не знаю, працює танцівницею в нічному клубі. І це для всіх було таке, ну, здивування. То можете сказати, так, Ола була дуже спокійна і чиха, а зараз оказує ще, що працює як танцерка в клубі. «Чиха вода, брегі рв'є». Так, і можете використати ось в цій ситуації, власне, ось таку фразу. «Чиха вода, брегі рв'є». Запам'ятовуємо. Вертаємось до цієї першої ситуації, з якої ми починали, так, коли ви заповнили якісь документи, надіслали їх вже в якийсь ужонт, але зробили помилку, бо що? Бо «co nagle», то «по diable», так, бо поспішиш, людей насмішиш.
Ну і ви дзвоните, наприклад, до того уженду і пробуєте залатвіть справи, пробуєте якось вирішити цю ситуацію і пояснюєте, що ви ненароком зробили помилку, чи можна якось цей документ переправити. Ну і та ужендничка чи ужендник так по телефону може вам сказати «Нестети, але ніц з того», так? «Ніц з того не вийде», так? «На жаль, нічого з цього не вийде», «Ніц ще на то не пораджі», «Ніц ще на то не пораджі», так? Тобто, ну тут нічого вже не вдієш, документи вже пішли, цофнуть, так? Повернути їх назад не можна. І тому ми можемо використати такі дві фрази, як «Ніц з того», «Ніц з того», так? Або «Ніц ще на то не пораджі». «Ніц ще на то не пораджі», коли у нас от вже нема варіантів, нічого не можна вирішити, можна використати ці дві фрази. І давайте ще повернемось до цієї нашої пщепщі, найкращої подруги, якій, так яка нам скаржилась на свого фацета, на свого хлопця, і ми їй казали «Ні мій цирк, ні моє мавпи», так? Тобто це не моя проблема. І виявилося, що вони нарешті розійшлися, і вона, наприклад, має депресію, так? Вона сумує, має депресію. Ви можете їй сказати «візьми себе в руки, все буде добре». І оце «візьми себе в руки» польською може бути «вещ в гарщ». «Вещ в гарщ», «вещ» – це «візьми», «вещ» – «візьми себе», в гарщ, так ми кажемо, візьми себе в руки, так, поляки, гарщ – це пригоршня, так, ніби візьми себе в пригоршні, ніби візьми себе отут на долоню, так, веще в гарщ, візьми себе в руки, веще в гарщ, всього буде в пожонтку. Хоч кажуть психологи, що коли в когось є якийсь важкий момент у житті, то такі слова нічого не допомагають, тільки роблять гірше. Не знаю, але така наша фраза, як «візьми себе в руки» польською – це «веще в гарщ». Ну, ось і все. Це наші 10 розмовних фраз, які нам знадобляться кожного дня в різних ситуаціях. Якщо у вас є якісь випадки, якісь ситуації на роботі, в реальному житті, на які ви не могли зареагувати, не знали, як це сказати польською, то пишіть у коментарях, будемо збирати такий банк різних ситуацій. І коли буде багато різних варіантів, так, я запишу другу частину цього відео. Якщо відео сподобалось, я попрошу вас залишити мені лайк, пишіть коментар, поділіться цим відео зі своєю пщепші, своєю найкращою подругою, яка також вивчає польську мову. Запрошую вас на свій інстаграм, де ми з вами кожного дня вивчаємо польську мову. А також, якщо хочете потренувати слова, які ми вивчили сьогодні, то заходіть у телеграм, там на вас будуть чекати тести. Дякую вам за увагу, па!